Вітаю, це п'ятий канал ВІП, я Вікторія Сотник. Спортивні вихідні. Цими вихідними у суботу буде відбуватися у Львові «Спортфест». Це захід, присвячений до Дня фізичної культури і спорту в Україні. Що буде цікавого, кого запрошують, які призи, які змагання? Про це сьогодні будемо говорити із нашою гостею, організаторкою фестивалю. Це Алла Хохла, голова громадської організації «Нові громадські ініціативи», доцент кафедри фізичного виховання та спортивної медицини Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького та голова громадської організації «Клуб спортивного фехтування». Вітаю вас. Доброго дня. Отже, масштабні мають бути святкування, так? Розкажіть, будь ласка, де, по-перше, буде відбуватися, коли, в котрій годині і далі будемо рухатись за програмою. Наш спортивний фестиваль під назвою «Левандівка Спортфест» цього року вже буде проводитись вдруге на Левандівці за адресою Повітряна, 20, Левандівський парк. Починаємо ми змагання безпосередньо весь захід о 12-й годині і тривати буде до 16-17 години. Програма дуже насичена. Ми залучили дуже багато гостей, партнерів, співорганізаторів і також дуже велику кількість дітей, власне, до участі у цьому фестивалі. Будуть змагання на самокатах, на велосипедах. Чи активно реєструються учасники? Так, справді, у нас в програмі передбачаються перегони на самокатах для дітей різного віку, а також перегони на велосипедах і шаховий турнір. Станом на сьогодні вже є зареєстровано попередньо онлайн понад 60 учасників. І, відповідно, ті учасники, які ще не зареєструвалися, до суботи, до ранку мають можливість це зробити. Де і як можна зареєструватись? Зареєструватись можна у Фейсбуці, є створена подія «Левандівка Спортфест», можна її знайти, і, власне, у такому короткому резюме події є посилання на реєстрацію. Коли закривається вже реєстрація, коли останній учасник може ще стати учасником? Зареєструватися можна до 12 вересня, дедлайн 11:30. Ну, от розкажіть про призи, тому що всі ж учасники, які будуть себе випробовувати, хочуть отримати, напевно, приз. Чи будуть призи для учасників? Так, це звичайно і логічно, що всі ми любимо подарунки. Призи будуть обов'язково. Дуже красиві кубки, медалі для переможців. Окрім того, ми підготували брендовані подарунки, які це секрет, але їх багато і вони дуже яскраві, різноманітні. Також відділення НОКу у Львівській області, як постійний партнер нашої організації, підготували від себе подарунки та призи для переможців і усіх учасників даного свята. Помимо цього, ми плануємо також розігрувати подарунки серед глядачів і учасників. Тобто буде так звана лотерея ще. Ніхто не вийде без подарунку, це однозначно. Чому от важливо проводити цей захід? Це ж не просто ви відзначаєте День фізичної культури та спорту. У вас є взагалі глобальна мета, тому що, я знаю, ви проводите постійно різні акції в різних районах Львова, доступний фітнес, де ви разом з інструкторами проводите заняття просто неба. Яка ж мета взагалі от цих всіх заходів? Мета дуже проста, напевне банальна, але глобальна. Це здорова нація. Наскільки от важливим є спорт в житті людини? В житті людини є важливою надзвичайно рухова активність в першу чергу. І вже тоді ми можемо говорити про спорт. Враховуючи, що сучасне життя внесло дещо корективи, так, у наше повсякдення. Не всі мають можливість займатися спортом, займатися фізичною культурою, зменшується кількість занять з фізичного виховання, з фізичної культури, власне, у школі, фізичного виховання у вищих навчальних закладах. Тому ми повинні брати ситуацію у свої руки і покращувати цю ситуацію в першу чергу, орієнтуючись на дітей.
Адже вони через декілька років, власне, будуть молоддю і вже потім старшими людьми. Чи на вашу думку, як у Львові взагалі із спортом? Чи всі діти мають можливість займатися, чи достатньо гуртків? У Львові зі спортом досить навіть непогана ситуація. Спорт, власне, розвивається. Є дитячо-юнацькі спортивні школи, які зараз суттєво реформуються і вони все-таки розвиваються. Є багато приватних вже спортивних клубів, які розвивають ті чи інші види спорту. Тобто ми рухаємось в правильному напрямку, як місто. Проте треба зауважити, що все-таки не всі діти мають можливість відвідувати ці спортивні клуби, чи навіть дитячо-юнацькі спортивні школи, які є менш оплачувані. Так? Також не всі дорослі мають можливість відвідувати спортивні клуби і, власне, займатися руховою активністю і здоровим способом життя. Тому такими фестивалями ми ставимо за мету, власне, привернути увагу дітей, їх батьків, в першу чергу, до того, що потрібно шукати можливості для того, щоб забезпечити дітям, власне, рухову активність, належний рівень рухової активності, і, відповідно, щоб діти розвивалися. Ну, от спорт – це ж не тільки рухова активність і гарний фізичний стан, і виносливість. Спорт – це ще в першу чергу характер, так? Ну, вас я питаю, тому що ви ж фехтувальниця, титулована, так? Розкажіть, от як спорт на вас вплинув, на ваш вибір життя, на вашу життєву активність та позицію? Ну, спорт, власне, тим і відрізняється від фізичної культури, що тут є присутня змагальна діяльність, тобто є змагальний дух. Саме спорт виховує морально-вольові якості. І якщо говорити, власне, про вплив спорту на мою особистість, я думаю, що тут, напевно, суттєвий був вплив і, можливо, навіть такий переважний. Адже спорт вчить ставити мету і її досягати, спорт вчить планувати, спорт вчить мислити стратегічно і тактично, і окрім того, спорт вчить не здаватись, а шукати можливості. Ну от коли ви проводите такі заходи, як доступний фітнес, це для старших людей, ну тобто для дорослих людей, які відмовки найчастіше от люди знаходять собі, щоб не займатися спортом? Як ви їх переконуєте, що це все просто в голові і варто просто почати, і це вплине суттєво на життя, на якість життя? Наш доступний фітнес, взагалі, це була громадська ініціатива. Ми вирішили, що можна займатися фітнесом, не витрачаючи на це жодної гривні, що є дуже часто, власне, причиною, чому люди не займаються спортом, руховою активністю. Не потрібно для цього ніякого спеціального обладнання, ніякого спеціального одягу. І, власне, доступний фітнес – це є дуже яскравий приклад. Достатньо лише бажання. Усі ми приходимо на певну годину на відкрите повітря, сквер, парк – абсолютно не має значення. Як показала практика, завжди є люди, які мають трохи більше досвіду і готові ним поділитися. Тут я маю на увазі, власне, інструкторів і тренерів. І готові цим всім займатися просто на громадських засадах. Тобто це є так зване об'єднання громадян, які живуть дуже часто в одному будинку і не знають одне одного. Тобто там вони знайомляться. Там з'являються спільні інтереси, там відбувається обмін досвідом, адже збираються люди абсолютно різних професій. Окрім того, збираються не лише старші люди, часто батьки приходять зі своїми дітьми. І тут дуже важливий такий момент, що батьки показують власним прикладом, що потрібно робити, що правильно робити і як можна проводити вільний час. В яких районах ви вже побували зі своїм доступним фітнесом? І де можна ще очікувати? Тому що ми бачимо осінь, все ж таки скоро буде погода зовсім іншою, і, напевно, ви будете робити паузу, чи ні?
Так, минулого року ми розпочали цей проект. Він в нас проходив лише у Левандівському парку. Тобто це був один мікрорайон, і значить, займалися ми десь, напевне, до листопада. Тобто допоки дозволяла нам погода. Склалось так, що погода була хороша, і ми вже до пізньої осені таки займалися. Цього року склалось так, що все-таки львів'яни через соцмережі, звичайно, зацікавилися цією нашою діяльністю і дуже часто задавали запитання, як можна вступити в цей клуб, які критерії відбору і так далі. І коли я відповідала, що абсолютно нічого не потрібно, єдине, що ви можете приїжджати до нас в парк на Левандівку, власне, в неділю о 12-й годині. Мені одразу задавали питання, чи можете ви організувати таке в нас? Задавали питання і жителі Сихова, і жителі району Володимира Великого, так, чи можна це в Горіховому гаю організувати. І нам це вдалося. Тобто ми знайшли однодумців, і станом на сьогодні доступний фітнес проводиться в 4 мікрорайонах. Це є Левандівка, це є Ковальська з насіння, Кульчицький сквер і парк Горіховий гай. Як можна побачити розклад, як можна долучитись, доєднатися, де можна знайти інформацію? Розповсюджуємо ми інформацію лише у Фейсбуці, там абсолютно все, що стосується наших занять. Є окремо створена група «Доступний фітнес», і, власне, в ній, до неї можуть доєднатися абсолютно всі, вона є відкритою, і в ній вся важлива інформація, яка стосується занять, починаючи від розкладу і закінчуючи фотозвітами. До речі, фотозвіти – це є також дуже важливий мотиватор, адже, як показала практика, дуже позитивно сприймається, власне, учасницями і учасниками доступного фітнесу подальший оцей звіт. Я думаю, що це все-таки підвищує в першу чергу і самооцінку, і впевненість в собі. Ну і з іншої сторони, це є люди, які соціально активні. Наскільки от включаються люди в процеси, потім після першого заняття вони продовжують займатися спортом? Маєте таку інформацію? Відстежуєте їх долю? Нам навіть немає потреби відстежувати, включається дуже багато, так, зазвичай відсіюється, це є звичайна практика спортивна, проте в кожному мікрорайоні у нас є стала група, це до 20 постійних учасників, які кожного тижня, чи в суботу, чи в неділю відвідують дані заняття. Які відгуки? Змінилось їх життя, якість життя після того, як в спорт включився в них? Відгуки лише позитивні, тобто всі задоволені. Є навіть такі, що пишуть вже починаючи з понеділка, вівторка, що сумують і вже чекають тої суботи чи неділі і чекають цього заняття. Окрім того, є позитивні відгуки, адже до групи «Доступний фітнес» ми долучили спеціалістів по нутриціології, дієтології, і також є наші фітнес-тренери. І вони подають цікаву інформацію, кожен у своєму напрямку. І наші учасники нашої групи, якщо мають якісь індивідуальні питання, вони абсолютно безкоштовно можуть отримати від тих спеціалістів якусь консультацію, пораду чи навіть розроблену програму для індивідуальних занять. Ну от якщо повертатись до фестивалю та на Левандівці спортфест, який буде вже в суботу, то дуже часто, от можливо, люди просто не знають, які гуртки, які спортивні секції є в їхньому районі або взагалі у Львові. І я так розумію, ви зібрали різних тренерів, різних представників видів спорту. Розкажіть, чи зможуть люди отримати якусь інформацію, чи будуть себе презентувати клуби спортивні на вашому фестивалі? Так, справді, одне з завдань власне цього фестивалю – познайомити клуби, секції і, власне, їхніх потенційних споживачів, дітей і батьків. Цього року ми залучили
дещо інші види спорту, які були минулого року, адже видів спорту є багато і потрібно познайомити з усіма. І нашими партнерами будуть Федерація важкої атлетики пауерліфтингу Львівської області, тобто це дві окремі організації, Федерація флорболу, Федерація корфболу, буде клуб «Зазір'я», який розвиває мотоспорт в Україні. Так, будуть діти на своїх байках, будуть показувати те, що вони вміють, показові виступи, майстер-класи. Звичайно, що хочемо познайомити з фехтуванням і зі шахами. І окрім того, це клуб танцювальний, який, власне, і є на Левандівці. Мають вони дуже великі досягнення, але, як показує практика, не всі жителі навіть Левандівки знають про існування у нас такого титулованого клубу. Так, це правда, тому що у Львові дуже важко знайти інформацію по спортивних секціях. Ну, це як мама, кажу вам, дуже, особливо в районі, своєму районі, чомусь це як підпільні організації, ну, можливо, рекламу просто не дуже вміють крутити, розкручувати свої бренди. Ви очікуєте, що від цього фестивалю? Скільки людей охопити, які емоції, які результати? Ми плануємо охопити, я думаю, за допомогою і соціальних мереж, і власне, безпосередньої участі, це буде велика кількість людей, але на кількість учасників ми розраховуємо 150-200, адже станом на сьогодні, хоч наш захід відбувається на відкритому повітрі, ми все-таки дещо обмежено ставились до залучення організацій та партнерів, щоб все-таки не було занадто великого скупчення людей. Які настрої очікуємо? Звичайно, що настрій буде спортивний, настрій повинен бути веселий, настрій повинен бути ще літній, незважаючи на те, що осінь. І я думаю, що основне це буде як для батьків, так і для дітей мотивація. Мотивація до чогось нового і до поступу вперед. Чого, якого виду спорту от у Львові немає, на вашу думку, бракує? Хотілося б, щоб з'явився цей вид спорту у Львові. Є таке? Ви знаєте, Львів достатньо є розвинутий і можемо без зайвої скромності говорити, що Львів може бути прикладом у власне спортивному житті. Ви займались фехтуванням, так? Наскільки це приносило вам задоволення і наскільки це на високому рівні у Львові розвинуто фехтування? Фехтування у Львові – це, по суті, є достатньо такий провідний вид спорту. Львівська школа фехтування є одна з найкращих. У нас є фехтування культивується і в дитячо-юнацьких спортивних школах, а також є клуби, які розвивають власне спортивне фехтування. Не секрет, що саме львів'янки є і учасниці, і олімпійські чемпіонки, і учасниці Олімпійських ігор, так само як шпажисти, так і рапіристи. Тому фехтувальна школа і фехтувальна історія Львова, вона є досить потужна. От яку б ви могли дати пораду батькам, які, ну, дійсно, великі переліки, навіть я для себе вперше почула назви от спортивних клубів, які у вас будуть на фестивалі представлені. Я розумію, що це малесенька тільки частинка того, що у Львові є і є доступне, але просто львів'яни не знають. Як обрати спорт для своєї дитини? Тому що, за якими критеріями підбирати? От, що ви могли порадити? В першу чергу дитині потрібно дати спробувати. Дитина повинна спробувати по максимуму, і вона однозначно себе в чомусь відчує комфортно і зрозуміє, що це саме її.
Звичайно, що можна говорити про певні генетичні задатки, можна говорити про темперамент. Багато є таких критеріїв, на які опираються у відборі до спортивних секцій. Але якщо говорити не з точки зору спеціаліста, а все-таки з точки зору мами, дитині потрібно дати спробувати. І тоді, коли дитина буде просто чекати наступного тренування, це саме той вид спорту, яким вона буде займатися з задоволенням. Ну що ж, дякую вам. От дайте спробувати дійсно дитині себе у спорті. Маєте можливість на Левандівці вже цієї суботи з 12-ї години буде відбуватися великий спортивний фест. Приходьте всі мешканці Левандівки і не тільки, тому що дійсно є такі спортивні клуби цікаві. Я навіть не чула про них і думаю, вашим дітям буде цікаво себе спробувати реалізувати в цьому виді спорту. От у нас була гостя сьогодні Алла Хохла, власне, голова громадської організації «Нові громадські ініціативи» і організаторка Левандівського спортфесту. Дякую вам за те, що прийшли до нас, розказали. Всіх запрошую і займайтеся спортом, тому що спорт – це не тільки фізичне здоров'я і краса, це ще й характер. Я про це сьогодні говорила і ще раз наголошую. Дякую вам за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал Львів. Побачимось, гарного дня!